Головний результат чергового товариського матчу одеського «Чорноморця» напередодні старту прем'єр-ліги – не перемога моряків над Миколаєвом 2-1, а візит на базу в Совіньйон армії фанатів чорно-синіх. Одеські «Ультрас», мабуть, уперше так активно висловили незадоволення тим, що в тренерському штабі «Чорноморця» перебувають фахівці, які перейшли зі структури київського «Динамо». Ба більше, на перегляді в команді все більше гравців з тієї ж структури, а отже чутки про фарм-клуб не настільки й перебільшені. Думку активних уболівальників, ставка на столичну агентуру, ігнорування багаторічних традицій «Чорноморця», для якого в усі роки і радянського, і українського клубного футболу «Динамо» вважалося головним подразником і принциповим суперником. У зв'язку з цим фанати попросили нинішнього головного тренера одеситів Юрія Мороза і прибулизних екс-динамівців, тренерів-футболістів покинути розташування клубу. В іншому випадку фанати обіцяють на кожному домашньому матчі влаштовувати акції непокори. Нагадаю, що заворушення «Ультра» завжди фінансовим тягарем лягають на фінансовий рахунок команди, яку вони таким чином підтримують, або, як у цьому випадку, не підтримують.